Хмельницька художниця Оксана Мазур до останнього сподівалася, що Росія не піде війною на Україну. Коли почали бомбити українські міста, каже, перше, що мала зробити, це убезпечити творчий спадок батьків-художників. Мої батьки – це Микола і Людмила Мазури, художники, яких знають і в Україні, і за її межами. На жаль, їх вже немає, але роботи зберігаються і знаходяться в нашій майстерні. Ось тому їх потрібно було убезпечити, ну, про всяк випадок. Наразі художниця волонтерить, приймає у себе вдома переселенців та продовжує творити. Аби допомогти українській армії, Оксана виставила свої авторські витинанки ручної роботи на аукціон. Каже, це монументальні роботи довжиною близько 2 метрів. Оскільки я не можу тримати в руках зброю наразі, хочеться чимось допомогти Збройним силам. Те, що ми робимо, це маленька краплинка. Але з краплинок складається океан. Я вирішила виставити свої роботи, свої витинанки на благодійний аукціон. Наразі я виклала це повідомлення в соцмережі. Відгукнулися люди з-за кордону, зараз йдуть перемовини. Оксана розповідає, має замовлення на оформлення книг та обгорток для платівок. Частину зароблених грошей перераховує на потреби бійців. Під впливом подій на війні розпочала нову серію графічних робіт. Те, що відбувається, воно потребує якогось візуального, зображального вираження. І інколи важко зосередитись над такими замовленнями, а навпаки хочеться зробити щось, що відповідає твоєму настрою, емоційному стану. Під час повітряної тривоги у бомбосховищі художниця створила колаж, де зобразила понівечену Україну, людину-ракету та Путіна в образі диявола. На його створення її надихнули віршовані рядки з фейсбук-сторінки поета та музиканта, лідера гурту «Пропала грамота» та «Запаска» Павла Нечитайла. За сльози діточі, за спалені хати, за всю цю пітьму рясну, перетвори мене, Боже, на ракету крилату, і я полечу на Москву. Це, напевно, так. Така концентрація бажання будь-якого українця, бажання спалити танк чи перетворитись на крилату ракету, яка би знищила ворога, припинила ці всі страждання. Знаючи досить довго Павла Нечитайла, в мене склався такий образ, як Паша крилата ракета, яка летить на Москву боротися з Путіним. Павло Нечитайло розповідає, написав вірш у перший тиждень війни в казармі Кам'янець-Подільської територіальної оборони і розмістив у Фейсбуці. Колаж Оксани Мазур став для нього приємною несподіванкою. Він мене вразив до глибини душі, оскільки це дуже сильна мистецька робота. Я дуже вдячний Оксані за візуалізацію цього твору, який через це став набагато сильнішим. Вперед до перемоги, друзі мої, на всіх фронтах. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.